Міський голова Олександр Цибрій продовжує серію зустрічей з мешканцями мікрорайонів, працівниками установ та організацій. Чергове спілкування відбулося 12 березня у загальноосвітній школі номер 5, під час якого колектив школи та мешканці оточуючих районів мали змогу поспілкуватися з очільником міста та задати йому питання. Здебільшого питання стосувалися благоустрою мікрорайону ДОС, ремонту доріг та вивозу сміття. Окрім активного діалогу, Олександр Володимирович прозвітував про пророблену роботу за 2017 рік. Зокрема, про ремонт загальноосвітньої школи номер 5, на якій у 2017 році було витрачено близько 500 тисяч гривень, про благоустрій сусідніх мікрорайонів та плани на 2018 рік. У 2018 році на проведення даних робіт закладено ще 1,5 мільйона гривень. Буде, коли будуть відповідні кліматичні умови, ми розпочнемо всі роботи, і роботи ці будуть продовжені. Щодо благоустрою мікрорайони ДОСи. На виконання заходів програми енергозбереження в енергоефективності в місті Умані на 16-20 роки в районі 5-ї школи проведено капітальний ремонт, заміну дверних та віконних блоків, під'їздах двох житлових будинків за адресами Комарова 8 та 17, загальна вартість робіт 84 тисячі гривень. Організовано роботи з поточного ремонту дорожнього покриття на трьох вулицях, двох площах міста, а саме вулиця Київська, Комарова, Тищика, площа Конституції, площа Перемоги, вартість робіт 481 тисяча гривень. Площа відремонтованого дорожнього покриття 1649 квадратних метрів. Тривають роботи з облаштування сучасного тротуару велодоріжками по вулиці Європейській. Роботи заплановані завершені бути в 2018 році. Загальна вартість робіт по зведеному кошторису розрахунку 1 497 тисяч гривень. Хочу сказати, що постійно це питання піднімали депутати з вашого району, це пан Кисляк Сергій і пан Юрій Дробіл. І допоміг в отриманні коштів з державного бюджету Максим Поляков, депутат Верховної Ради. Зараз ми маємо якісний тротуар на вулиці Європейській. Розроблено проєктну кошторисну документацію та проведено експертизу на реконструкцію перехрест по вулиці Шевченка, Тищика, Тищика Європейський. Розроблено проєктну кошторисну документацію на будівництво спортивного комплексу на стадіоні «Сокіл». Постійно також піднімається питання. Вартість робіт 28,598 тисяч гривень. Можливо, ви бачили засоби масової інформації, що найближчим часом в комунальну власність буде передано наш стадіон Ілічівець. Але це надзвичайно гарна новина для всіх уманчан. Тому ми можемо вкладати кошти тепер в цей стадіон, приймати участь у всіх державних програмах по підтриманню здорового способу життя і розвитку спорту в таких містах, як місто Умань. Але спортивний комплекс на території стадіону «Сокіл» у нас в місті повинен бути. І тому ми будемо також працювати з держбюджетом і з облбюджетом, щоб отримати кошти на умови співфінансування. І найближчим часом, щоб в вашому мікрорайоні був якісний спортивний комплекс. Ми над цим працюємо. Окремою темою було висвітлено питання реформування первинної ланки медичної галузі та наголошено, що з 1 квітня 2018 року уманчани розпочнуть процес укладання договорів з сімейними лікарями, а для маленьких мешканців – укладання договорів із педіатрами. А уже з 1 липня заплановано, що комунальне підприємство «Уманський міський центр первинно-медико-санітарної допомоги» повністю запрацює у рамках нової медичної реформи.